Тренажери, йога, консультації психолога та навчання з комп'ютерної грамотності. І все це безкоштовно. У селищі Межува відкрили сучасний ком'юніті-центр для переселенців та пенсіонерів. Проект реалізувала місцева громада за підтримки німецької компанії GZ. У занедбаній старій будівлі зробили ремонт, завезли комп'ютери, тренажери, масажні крісла, обладнання для соціальної перукарні. Перехід у нову фазу життя, пенсійного життя, він надзвичайно складний для кожної людини. Все одно, от, аналізуючи засоби масової інформації, все-таки ми в певний період робимо для себе висновок, що вихід на пенсію – це не кінець життя, це новий етап, в ході якого можна жити повноцінним життям. Також услугами територіально-соціального центру можуть пользуватися временно переміщені ліца, не тільки пожилі. Ну, як бачите, я прийшла в парикмахерську зараз. Тут дуже професіональний співробітник, який зробив мені прическу, тому я дуже всім довольна. Проект зі створення ком'юніті-центру відібрали на відкритому конкурсі. Його у минулому році провели представники обласної влади та компанії GZ. Тоді розглянули 151 заявку від громад області. Для реалізації обрали 10 найкращих ідей. Сподобалось те, що була підтримка, в тому числі і фінансова, від місцевої влади. Відчувалося те, що мобілізована сама громада. Для реалізації таких проєктів обирали райони, де мешкає найбільше переселенців. Межівський район – один із них.